Вітання! Мене звуть Денис Бігус, і в мене є для вас трішечки розслідувань. Поговоримо про енергетику. В мене до енергетики складне ставлення, адже глядачі, як правило, енергетичну тему не люблять і не цікавляться, а олігархи люблять і цікавляться. Тому традиційно сюжети про енергетику виглядають якось так. Скоро в цьому місці вкрадуть. В цьому місці крадуть, от прямо зараз. Все, вкрали. В сьогоднішньому ефірі два учасники, два енергетичні олігархи – Коломойський і Ахметов. Обидва вже на етапі «все». Але там є нюанси. Однак, до того, як почнемо, я хотів би висловити величезну подяку всім, хто підтримує наш проект. Дякую вам. Без вас наші розслідування і особливо відрядження були б набагато складнішими. А тепер, в дорогу. Почнемо з... давайте з Коломойського. В нього зараз все ніби погано, але попри це, в нього знайшли можливість підрізати наостанок з $500 мільярда бонусів. Такий собі дембельський акорд його людей. А загалом участь Коломойського у державній енергетиці за нашими підрахунками обійшлась просто у мільярди. Зараз в олігарха Ігоря Коломойського справи так собі. Персональні санкції від уряду США, втрата впливу на президента, підозри оточенню, Дубінського навіть зі слух погнали. А ще олігарха посунули від схем на державній компанії «Центренерго». Ще влітку 19-го повірити в усе це було б просто неможливо. Тоді здавалося, що президентські вибори виграв не Зеленський, а саме Коломойський, який тоді урочисто повернувся до України і взявся відвоювати звання олігарха номер 1. Тоді ж, літом 19-го, Коломойський взяв під контроль державне підприємство «Центренерго». Це потужний і, ще раз, державний виробник електрики. Але байдуже, що підприємство державне. Туди після перемоги Зеленського призначили лояльний до Коломойського менеджмент. Яка знайома історія. То есть обычная попытка какого-то жалкого рейдерского захвата государственного предприятия. Навіщо олігарху державне підприємство? «Центренерго» хоч і державне, але з багатомільярдним бюджетом. І Коломойський присмоктався до потоків з усіх боків. Понад 1,5 роки олігарх заробляв одразу на кількох напрямках. Дешево купував у «Центренерго» електрику і перепродавав з націнкою. Натомість на саме «Центренерго» дорого продавав російське вугілля. Перепродавав «Центренерго» газ з напівдержавної «Укрнафти». Знову ж таки, з націнкою. Під керівництвом лояльного до Коломойського менеджменту «Центренерго» слухняно купувало дорого, слухняно продавало дешево. Все, майже все, що купляло чи продавало «Центренерго», йшло через фірми, пов'язані з олігархом. Електрика, вугілля, газ та що там, навіть охорона. Ігорю Валерійовичу маржа, держпідприємству мінус. Підприємство, державне підприємство, стало настільки цікавим і цінним для Коломойського, що його центральний офіс у буквальному сенсі сховали в ліс під Києвом. Оточили колючим дротом, протитанковими їжаками і своєю охороною, подалі від державних акціонерів. Ми розповідали про це раніше, можна глянути за посиланням. Як ми вже казали на початку, прийшла весна. І українська влада, чи то під враженням від американців, чи з якоїсь іншої причини, повністю замінила лояльне до Коломойського керівництво «Центренерго». І тут виявилось, що практично на останніх метрах свого коломойського етапу на «Центренерго» встигли впровадити останню велику схему. Хочеться вірити, що останню. І цей дембельський акорд може принести олігарху 370 мільйонів. Взагалі, Коломойський на «Центренерго» надоїв десь 3 з гаком мільярди гривень. Це було велике застілля. А коли ви з застілля повертаєтесь додому, то вам на дорогу збирають пакуночок. Ось, ці 370 мільйонів – це він. Схема накатана. Знову з вугіллям. Але тепер не російським, а українським. Вугіллям, яке видобувають наші держшахти. Наше державне «Центренерго» почало купляти його не напряму у наших державних шахт, а через фірму-посередника – недержавну. Ось офіційний прес-реліз нового керівництва «Центренерго» щодо цієї схеми. Кому цікаво, ставте на паузу і прочитайте.
Чия компанія стоїть за цією схемою, прес-реліз, звісно, не розповів. Але сама схема настільки нахабна, що ми просто не могли не покопатися в ній. Аби з'ясувати, хто ж стоїть за цією компанією. Ну добре, аби довести те, про що всі і так здогадувались. Куди ж нас могла привезти компанія, яка продала державі вугілля на 650 мільйонів за 2 місяці? Ти ж не сподівалася побачити тут вугільну шахту? Ну, хоча б скляний бізнес-центр, солідний офіс. Насправді ні. Бо ця компанія – звичайна прокладка, яка купляла вугілля у державних шахт дешево і перепродавала його державному Центренерго з націнкою. Слухай, це її юридична адреса. Якщо ми приїхали в Хрущовку на Дарниці, пішли подивимося, що там. Пішли. А ваші сусіди, тут є взагалі хтось? Це вход з вулиці, там це перукарня. Директора немає, але вхід в неї звідси, чи це якийсь окремий вхід? Ні, поки що. У салоні краси сказали, що тут і справді прописана якась компанія, так що все вказує на те, що наш вугільний посередник зареєстрований у перукарні. Але не дивуйтеся, це ще не всі відкриття на сьогодні. Поїхали далі. Ми в Черкасах, тому що тут мешкає власниця такої успішної компанії, яка зуміла із Центренерго домовитись про поставки вугілля замість шахт, які його добувають, і з самими шахтами укласти контракти. До речі, це вже третє відрядження цього місяця. Попереду ще щонайменше 2, і в такі моменти нам дуже важлива ваша підтримка. Лінк на донат під відео. Так от, мабуть, уява малює вам зараз досвідчену бізнесвумен, яка роками витискає із вугільного ринку конкурентів. Ну а насправді ніяким офіційним бізнесом, тим паче таким спеціалізованим, як торгівля вугіллям, дівчина раніше не займалася. Звуть її Анастасія Єрмолович, їй 27. Вона малює картини і продає їх у Фейсбуці. У її соцмережах все як у всіх, ніякого вугілля. Настіна фірма зареєстрована у перукарні на околиці Києва. Сама Настя – художниця з Черкас. І ні, це вже навіть не натяк, це прямо таки волання про те, що контора номінальна, ну тобто фейкова. Ну але контракти із держшахтами реальні. Фірма тільки з'явилась і одразу наконтрактувала сотні мільйонів гривень від Центренерго. І очевидно, що Настею і її компанією просто хтось прикрився. Ну ок, не хтось, бо, здається, ми знаємо, чия борода стирчить із цієї схеми. Батьки Насті давно працюють у бізнесах партнерів Ігоря Коломойського. Наприклад, матір Насті керує фірмою, серед власників якої прямі, хоч і не публічні, партнери Коломойського, Боголюбова, Палиці та Кіпермана. Партнери вони у нафтопереробному та збройному активах. Не чули, що це за збройний проєкт Коломойського і партнерів? То ми ще влітку робили сюжет про те, як вони збиралися виробляти снаряди. Лінк ось тут. Батько Насті, тобто власниці вугільного посередника, раніше теж працював на фірмі партнерів Коломойського. А тепер очолює іншу компанію із пула Кіперманів, тобто теж партнерів Коломойського. Так що батьки формальної власниці вугільної прокладки, по суті, менеджери оточення Ігоря Коломойського. Час шукати Настю. Ми дзвонили до Насті, ходили до Насті, писали Насті. Вона не вийшла на зв'язок, але нам випадково вдалося натрапити на її батька. Ви знаєте щось про компанію «Укрвуглезбагачення Груп»? Вони постачали вугілля на Центренерго, і вона там власницею записана. Так, і що? Просто як вона створила цей бізнес, бо це виглядає як фірма, яку пролобіювали, бо вона змогла укласти контракти із державними шахтами, із Центренерго, такі надзвичайно ексклюзивні в часи, коли Центренерго вважалося підприємством, де вплив мав Коломойський.
Тобто він має стосунок до цієї компанії? Це вам не можу відповісти вони. А як Настя стала засновницею? Вона ж не має стосунку до вугілля. Я повинен вам відповідати. Батько Насті не тільки не здивувався, коли почув прізвище Коломойський, але й швиденько завершив розмову. Дякую. А тепер давайте до грошей. Ми дістали ексклюзивні дані, скільки вугілля цей посередник продав на Центренерго, і підрахували, скільки прибутку олігарху крапнуло за рахунок цього посередництва. Схема стартувала з початку року і проіснувала 2 місяці. У середньому за такий час Настя з Черкас виставляє в Фейсбуці 6 картин. А її контора за ці 2 місяці поставила Центренерго 400 тисяч тонн вугілля і отримала від державного Центренерго 650 мільйонів гривень. Отак, від державних шахт на державне Центренерго, але через Коломойського. І оскільки ми знаємо ціни, зараз покажемо, скільки це посередництво коштувало бюджету держпідприємства. У середньому Настя купляла вугілля в шахт по 1200 гривень за тонну. А на Центренерго продавала це вугілля вже по 1640 гривень за тонну. Давайте припустимо, що Настя не просто підписала документи, а перед поставкою ще й збагатила вугілля, а не лише Ігоря Валерійовича. Припустимо, що Настя витратилась на це і віднімемо видатки на збагачення вугілля. І навіть тоді Настін заробіток з тонни виходить 300 гривень. На обсязі 400 тисяч тонн – це десь 120 мільйонів заробітку всього за 2 місяці 2021 року. Тобто 2 мільйони гривень на день, 50 баксів за хвилину. Але цей прибуток буде 120 мільйонів гривень, якщо платити держшахтам хоча б ці 1200 за тонну. А якщо у Центренерго гроші брати, а держшахтам не віддавати, то прибутки суттєво зростають. І в Міністерстві енергетики, і в оновленому Центренерго кажуть, що Настіна контора не розрахувалась із держшахтами. Їм платили, але вони не розраховувалися шахтами. Хтось там відмовляється від боргів. Ми наразі і проводимо і селекторні наради, і присутні всі, і профспілки. Вони бачать, що той процес здвигається, але не так, як хотілося. Борг Ігоря з Дніпра, Насті з Черкас, перед шахтарями, за нашими даними, десь 250 мільйонів. А коли ти винен комусь 250 мільйонів, то це не твої проблеми, це твій прибуток. А проблеми у тих, кому ти винен. І поки ми разом з вами просто офігіваємо від цих цифр, саме час натиснути кнопку «Підписатися» під цим відео. Так ми краще зможемо зрозуміти, для кого працюємо. А якщо в коментарях ви ще й напишете, звідки ви нас дивитеся, то це взагалі буде дуже круто. Може, скоро побачимось. Оскільки це не вперше, коли фірми з орбіти Ігоря Коломойського перекладали гроші держпідприємства до своїх кишень, то давайте ж нарешті порахуємо, скільки переклали. Рахуємо за ті 1,5 з гаком роки, доки Центренерго лишалося під контролем зрозумілого олігарху менеджменту. Електрика. Вона діставалася трейдеру Коломойського від Центренерго за заниженими цінами. Це принесло олігарху десь 1,5 мільярди гривень заробітку. Щоб було зрозуміліше, це приблизно 1100 гелендвагенів, як у Дубінського. А, і ще трейдер олігарха не повністю розрахувався з Центренерго за електрику. Борг оцінюють у 725 мільйонів. Тобто ще 530 гелендвагенів їдуть Коломойському. Другий напрям – постачання газу. Приватний трейдер Коломойського дешево купляв газ напівдержавної Укрнафти і перепродавав його з націнкою Центренерго. Націнка 30-60%. Так, на приватній фірмі олігарха, за нашими підрахунками, осіла маржа ще в мінімум 500 мільярда. Ще 350 гелендвагенів.
Третій напрям – перепродаж російського вугілля. З ним було те саме, що з газом. Купляли у росіян дешевше, перепродавали Центренерго дорожче. Маржа до 500 мільйонів. Ще 350 гелендвагенів. Ну і дембельський акорд. Оті 2 місяці перепродажу на Центренерго вугілля державних шахт. 120 мільйонів заробітку плюс десь 250 мільйонів боргу. Виходить 270 гелендвагенів. Сумарно це 3,5 мільярди гривень або 2620 гелендвагенів. Звісно, ми не можемо не вітати рішення влади позбавити олігарха цих заробітків. Ну, принаймні, на майбутнє. Але маємо питання до Офісу Зеленського. Якого милого все це відбувалося 1,5 роки? І чи точно тепер настав кінець схематозу? Бо ми тут днями всі побачили, як двері Офісу Президента ексклюзивно подорожують на ток-шоу телеканалу «Олігарха». І питання до такої деолігархізації все ж лишаються.